Гучне затримання тижня у четвер НАБУ заарештувала екс-першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського, фігуранта гучного журналістського розслідування про корупційні схеми в оборонці, яке оприлюднили напередодні президентських виборів. Фото затримання виклав на своїй сторінці у соцмережі депутат попереднього скликання Сергій Лещенко. За його інформацією, Олег Гладковський намагався вилетіти з аеропорту Бориспіль, проте йому відмовили, після чого колишній чиновник поїхав у ресторан, де його і взяло НАБУ. Детективи впевнені, Гладковський збирався втекти. Інша версія у самого Гладковського. Він стверджує, не тікав, а летів у відрядження. Спочатку у Рима, звідти на виставку техніки у Брюсселі. Коли автобус з Гладковським вже прямував литовищем до трапу літака, його дійсно завернули, начебто через технічні проблеми з рейсом. Потім була перевірка документів і літак полетів без нього. Гладковський каже, що одразу ж купив квитки на наступний рейс, а вільний час вирішив використати для залагодження якихось справ. Проте не встиг. Одразу після арешту екс-перший заступник секретаря РНБО оголосив голодування на знак протесту. У чому ж НАБУ його підозрює? Не задекларував доходи дружини. Мова майже про 160 тисяч доларів, отриманих від здачі в оренду елітної столичної нерухомості. Та більш серйозне – зловживання службовим становищем. У підозрі НАБУ чорним по білому. На високій посаді тоді ще чиновник Гладковський пролобіював оборонний контракт для приватної корпорації «Богдан», кінцевим власником якої він і є, стверджують детективи. Купивши вантажівки ще й за завищеними цінами, державна скарбниця втратила понад 10 мільйонів гривень. У п'ятницю Гладковський отримав підозру. Надвечір того ж дня Вищий антикорсуд зібрався, щоб обрати екс-першому заступнику секретаря РНБО запобіжний захід. Вимога обвинувачення – арешт на 2 місяці або застава – 100 мільйонів гривень. Захист Гладковського просив випустити його на поруки. Поручителями виступили одразу двоє народних депутатів із Європейської солідарності. Так і не ухваливши рішення, далеко за північ суд оголосив перерву. О 12-й дня у суботу засідання продовжилося. Суддя ще раз заслухав аргументи сторін і оголосив вердикт. Взяти Гладковського під варту на 2 місяці, але він може вийти під заставу 10 мільйонів гривень. Це у 10 разів менше, ніж просило обвинувачення. Чи є перспектива у цієї справи? Оксана Соколова ексклюзивно запитала у нового генпрокурора Руслана Рябошапки, а також про всі інші гучні і скандальні справи останніх тижнів. Чому екс-нардепа Сергія Пашинського затримали за тяжкі тілесні? У чому зараз підозрюють міністра часів Януковича Олену Лукаш? І чи переконає новий генпрокурор Верховну Раду позбавити недоторканності депутата Ярослава Дубневича? А також екскурсія кабінетом генпрокурора. Що залишилося від попередників? Добрий день. Раді вітати вас. З новим очільником Генеральної прокуратури ми зустрічаємось у тому самому феєричному кабінеті, розбудованому пшонкою, з тренажерним залом і броньованим ліфтом. Ви вже обжилися в цих хоромах, скажіть? Ну, намагаюся. Вже деякі книжки в мене з'явилися. Але колись розкішні апартаменти, нині відверто порожні, з особистих речей, пара запасних кроваток і книга на столі англійською. Ви читаєте англійською? Так, ну звісно. Трошки французькою. Руслан Рябошапко обіцяє провести екскурсію своїм кабінетом на 900 квадратів і показати, чи збереглася знаменита спа-зона. Але спочатку про гарячі справи тижня. Найперше – затримання фігуранта скандалу в «Укроборонпромі» Олега Гладковського. Справа Свинарчуків була найбільш активною напередодні виборів. Потім вибори пройшли, і вона ніби затихла. Чому відразу не були зроблені якісь кроки по затриманню, по пред'явленню підозри? Питання в тому, чи було достатньо доказів для того, щоб пред'явити підозру, для того, щоб притягнути до відповідальності. Оскільки на той час було багато медійного розголосу, нібито ця справа розслідувалась, хоча насправді вона не дуже активно розслідувалась. Потім ми ж не забуваємо, хто був генеральним прокурором на той час. Я хочу спитати, чому затримала саме зараз, саме в Борисполі? Тобто ви думаєте, що він би реально виїхав? Він би втік, і ми би шукали би його. Тоді, коли було зібрано достатньо доказів, тоді, коли слідство вважало, що є обґрунтовані підстави
хто щоб звинувачувати певну особу, тоді було прийнято рішення. А що в підозрі? Що конкретно йому інкримінують? Два епізоди. Перший – це зловживання посадою при організації здійснення державних закупівель. Це мова йшла про автомобілі спеціалізовані. В нас і внаслідок чого було отримано неправомірну вигоду. І другий епізод пов'язаний із декларуванням звідом неправдивої інформації в декількох деклараціях. Про які суми там іде мова? Якщо говорити про перший епізод, це контракт на поставку автомобілів, сума кудись приблизно 140 мільйонів гривень. Що стосується неправдивого декларування, не пам'ятаю точно, ну там суми були в доларах, і це десятки тисяч доларів. Дивіться, є ще екс-депутат Сергій Пашинський, який так само, так чи інакше, пов'язаний з «Укроборонпромом», але разом з тим справа щодо нього сьогодні стосується просто пригоди на дорозі. Вам не здається це дивним? Можливо, це може виглядати дивним, але питання в тому, наскільки готові матеріали справи для того, щоб рухатись. Матеріали щодо Пашинського, власне, були зібрані і було достатньо доказів для того, щоб пред'являти підозру. Саме по цій справі перше? Саме по цій, так. Що стосується багатьох інших справ, пов'язаних із економікою, скажімо так, із зловживанням посадою, ми лише на цьому тижні зареєстрували три таких провадження, які можуть бути пов'язані з цією самою особою. Більш того, навіть підозра, яка пов'язана із Гладковським, вона теж має певні зв'язки із цим фігурантом. Це теж було частиною сюжету, пов'язаної з тим, що інкримінується Гладковський. Тобто наступного тижня по Пашинському можуть бути підозри по інших епізодах? Ну, ми говорили, що ми не анонсуємо підозри там, чи певні процесуальні рішення, але протягом певного часу я не виключаю, що такі процесуальні рішення можуть з'явитися в інших епізодах. Генеральна прокуратура підготувала подання на нардепа Ярослава Дубневича. Які ваші прогнози стосовно підтримки парламентом цього подання? Я сподіваюся, що буде підтримка. І принаймні це буде одним із перших таких вдалих рішень щодо зняття недоторканності. У нас раніше вже були прецеденти, коли були питання до народних депутатів, силовим органам давали всі можливості і все потім помирало. Ці справи зависали. Яким чином це можна змінити зараз? По-перше, зверніть увагу, що є політична воля на те, щоб вся система органів кримінальної юстиції працювала як єдиний механізм. Адже президент декілька разів збирав всіх представників правоохоронних органів, говорив про те, що повинні працювати як одна команда. І дійсно зараз система працює як єдина команда. Ми не воюємо із Службою безпеки, Служба безпеки не воює з ДБР, а ДБР із НАБУ. Ми пам'ятаємо, як декілька років тому було силове навіть протистояння між Національним антикорупційним бюро і Генеральною прокуратурою. Тепер такого немає. За останні півтора місяця тільки близько десятка екс-народних депутатів були притягнуті до кримінальної відповідальності. От колишній заступник секретаря Ради національної безпеки, декілька колишніх заступників міністри. Олена Лукаш входить зараз в це коло, яке ви перерахували, чи ні? Вона була притягнута до відповідальності ще декілька років тому. Наразі мова йшла тільки про зміну підозри, про розширення її. Слідство зібрало більше доказів і поклало більше доказів у цю підозру, після чого вона стала більш обґрунтованою. Вона написала, що вона розчарована вами, і, напевно, були якісь очікування? Ну, я думаю, що це комплімент, насправді, на мою адресу, оскільки прокурор не повинен радувати фігурантів кримінальних проваджень. Але знову-таки перспективи цієї справи? Суд скаже. Слідчий вважає, що доказів зібрано достатньо для того, щоб було доведено вину. У нас останніми роками був такий просто практика вже, коли високопосадовця навіть заарештовують, справа доходить до суду, суд призначає заставу, застава вноситься, людина виходить. У вас є план Б на випадок от повторення? Ну, насправді, коли суд виносить заставу, це ж в цьому нічого критичного чи поганого немає. Але просто справи потім помирали, як правило. А от те, що справа помирала, в цьому якраз є негативний наслідок. Наша задача зробити так, щоб справа дійшла до суду і, відповідно, щоб в суді прокурори належним чином представили чи підтримали державне обвинувачення, щоб отримати справедливе рішення. Слабкі докази, через які в судах розсипаються справи, відверте гальмування розслідувань. Нинішній господар цього кабінету каже, що на процеси в прокуратурі впливали так звані саджанці. Є свого роду саджанці, їх називають, тобто тих людей, яких призначають прокуратуру, для того, щоб вони виконували завдання певних людей. Вони отримують там відповідну додаткову зарплату і за яку приймають не процесуальні рішення або незаконні. Ви їх виявляєте?
Для цього у нас є процедура атестації. Вже певна частина людей залишила свої посади. Люди втрачають вплив в прокуратурі. Втрачають своїх людей, і саме через це так багато такої гострої критики, в тому числі критики реформи. Власне, про існування саджанців яскраво свідчить і остання пригода з нардепом Медяником, якого журналісти зловили на переписці з бізнесменом. Про те, як вирішити питання з прокуратурою. Як ви на це відреагували? Чи були якісь кроки зроблені? В цій історії є і хороша частина, і погана. Хороша в тому плані, що сам народний депутат пише, що зараз ситуація в Генеральній прокуратурі зовсім не така, як була раніше. І вже немає тих призначених прокурорів, які, умовно кажучи, вирішують питання. Але надії він не втрачає. Надії він не втратив, але адреса була неправильна і спосіб вирішення питання. А я говорю своїм заступником, Віктор Миколаївич не знає, я не знав, він не спілкувався. Ніколи. Трипак, той, якого згадують так, там в повідомленні. З цим народним депутатом. І очевидно, що він не мав наміру співпрацювати з ним у вирішенні питання цукру. Але тим не менше ми проведемо перевірку і з'ясуємо, чи є достатньо доказів для того, щоб відкрити кримінальне провадження і розслідувати в рамках кримінального провадження цей епізод. Після Революції Гідності в системі прокуратури відбувалася велика чистка. Люстрація, переатестація, на яку давали гроші наші західні партнери. Разом з тим, ви зараз анонсуєте знову очищення лав. Чому? Тому що це була невелика чистка, це був кругообіг прокурорів у системі. Тобто ті, хто з місцевої прокуратури не проходили атестацію, вони переходили вищестоящі органи прокуратури. Через закон про люстрацію, так, певна частина прокурорів була звільнена, але зараз є ризик того, що велика частка з них буде поновлена. Вона буде поновлена через суди? Наслідок рішення Європейського суду з прав людини, в якому було констатовано порушення Україною своїх зобов'язань в рамках Європейської конвенції про права людини. Що ви з цим будете робити? Треба думати, і я думаю, що парламент в першу чергу має прийняти рішення відносно чинного закону про очищення влади і відповідним чином його відкоригувати, таким чином, щоб він відповідав європейським стандартам з дотримання прав людини. Ви хочете скоротити сьогодні чисельність прокурорів на 5 тисяч? Немає такої цифри, що це саме має бути 5 тисяч. Треба перш за все сказати, що кількість прокурорів на душу населення в Україні є однією з найбільших у світі. Наша правоохоронна система не потребує такої великої кількості прокурорів. Ми робимо зараз аналіз системи, того, як система справляється з цими функціями, і відповідно до цього аналізу скоригуємо чисельність прокурорів. Ну, однозначно, такої великої кількості не буде. Щонайменше, думаю, що процентів 25-30 буде зменшено. Ви знаєте, що зріє таке, не те, що бунт, не хочу говорити, поміж прокурорів, і серед в соцмережах вже гуляють такі листи, написано, що вони не хочуть бути стадом вівць. Ну, це, в принципі, зрозумілий процес, оскільки люди виходять із зони комфорту. Це, по-перше. Друге, певні люди, які контролювали цих прокурорів тут і втрачають контрольованих прокурорів і своїх людей в системі. Генпрокурор каже, що реформа офісу забирає увесь час. Немає навіть коли розібратися у лабіринтах цього чудернацького кабінету. Це, мабуть, вхід в кімнату для нарад з приймальню. Тобто ви ще, я так розумію, я ще сам недостатньо орієнтуюся в цих коридорах влади. Знаменита кімната для таємних переговорів нині береже лише 100 спапок, досі не розібраних з часів переїзду з офісу президента. Броньований ліфт простоює. Це цей унікальний ліфт, яким я теж ще ні разу не користувався. А це та сама спа-зона, місце для перукаря. Пшонці можна передати все збережено, цілим і неушкодженим. В принципі, при бажанні можна й жити. Судячи з робочого графіку, генпрокурор тут і дійсно майже живе. Скільки ваш робочий день в середньому? З 8:30 десь до 9 години, 12 годин в середньому. Зайнятися є чим. Країна дала великий карт-бланш і чекає реальних результатів.